Доброго вечора. На годиннику 20:30 в ефірі ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. Одинадцять нових випадків COVID-19 у Шепетівському районі. Усі на території Городищенського чоловічого монастиря. Чиновники, правоохоронці та медики, як зустріли Роміс Івано-Франківська на Хмельниччині. Хмельничани повертають путівки на відпочинок за кордон. На яку компенсацію можна розраховувати? 11 нових випадків захворювання на COVID-19 підтвердили сьогодні у Шепетівському районі на території Городищенського чоловічого монастиря. Про це на сьогоднішньому брифінгу розповів голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. Каже, що лікуються чоловіки амбулаторно. Суспільне зв'язалося телефоном з секретарем Шепетівської і Славутської єпархії Української православної церкви Василем Івашеньком, аби отримати коментар щодо ситуації, яка наразі склалася у монастирі. За його словами, монастир знаходиться на карантині та закритий для відвідувачів з 13 травня, відтоді, як там лабораторно підтвердили COVID-19 у померлого монаха. Монастир закрили на карантин, нікого не пускають, продукти привозять до брами і оставляють, там вони пішли, а вони вже потім виходять, забирають ті продукти. Звернувся до монаха там одного, він каже, що нам нічого ще не казали, нічого не підтвердили, нічого не кажуть, ми не знаємо. Секретар Шепетівської і Славутської єпархії Української православної церкви Василь Івашенюк додає, на території монастиря загалом проживає 12 осіб. За його словами, монахи ні з ким не контактують та служби не проводять. Усі ходять у засобах індивідуального захисту. Станом на 17:00 в області офіційно зареєстровано 17 нових випадків COVID-19. Це останні дані на цю годину. З них 11 випадків на Шепетівщині, 3 у Кам'янець-Подільському та ще 3 з Кам'янець-Подільського району. Загалом в області від початку пандемії лабораторно підтверджено 252 випадки на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлівна. З посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, від COVID-19 одужало 69 осіб, 12 з яких сьогодні. Двоє з обласного центру, по одній людині з Городоцького та Красилівського районів, двоє з Чемеровецького та шестеро зі Старосинявського районів. Їх одужання підтверджено двома поспіль негативними ПЛР-тестами. 9 жителів області від початку епідемії на Хмельниччині померли. Нагадаю, вчора на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 221 випадок COVID-19. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 19 ромів, яких вчора відправили з Івано-Франківська, приїхали до села Глушківці Ярмоленецького району, що на Хмельниччині. Через відсутність транспортного сполучення вони звернулися до міського голови Івано-Франківська, аби їм надали автобус. Про це Суспільному розповів один з членів цієї родини Микола Рошташ. Як ромів зустрічали на Хмельниччині, бачила Анастасія Збродова. Приїхав з Івано-Франківська в село Глушківці Ярмоленецького району, що на Хмельниччині, Петро Рошташ. Чоловіку 27 років, з дружиною в них 7 доньок. Розповідає, в Глушківцях придбав будинок та наразі оформляє на нього документи. Поки будуть родиною жити в двоюрідного брата. Думав, краще вдома бути, ніж десь побути там. Ми попросили у Франківському голові там транспорт. Він дав нам транспорт, ми приїхали. Я тут не прописаний, я тут хату купив. Але доки я перепишу хату, чи як там, чи зроблю документи, все є, але треба переписати. Чоловіка з родиною на Хмельниччині зустріли медики та правоохоронці. Петро каже, з розумінням до цього ставиться. Зараз таке обстоятельство, якби люди всі бояться. Я розумію, це ж не ігрушка, це ж життя. Да, і у нас би була така поведінка, якби примерно когось щось привезли, там ми не знаємо, звідки вони і що вони там перебралися. Петро додає, з Франківська на Хмельниччину приїхали його теща, брати, сестри та їхні діти. Його брат, 20-річний Микола Рошташ, каже, сім'я родом з Закарпаття, Франківську займалися торгівлею. Через карантин заробітків не стало, додає, придбали хату на Хмельниччині до карантину, бо влаштувала ціна. Тут ми дали 2000 доларів за хату, а там 10-15. За такий будинок. Про зустріч у селі каже так. Нормально, але трошки людно, треба так, який піш піднімати.
Зато, слава Богу, всі ми здорові, нічого нам немає. Провірились три рази, там в Франківську провірялись, тут ще провірили тільки що. То добре, що хоча б додому привезли. Усіх 19 ромів оглянула сімейна лікарка Солобковецької амбулаторії Стефанія Козир. По температурному скринінгу температури в приїжджих нема. Скарг з боку по здоров'ю, з боку батьків і дітей нема. Виконуючий обов'язки старости села Глушківці Микола Гранчак зустрів нових жителів села особисто. Народ дуже стурбований, дуже переживає. І це ще не кінець вам. Це не кінець. Люди ще всі просто не знають. Вони зроблять пост, що вони нікуди не будуть ходити. Вони їх зроблять такий карантин, який положено, розумієте? Вони будуть швиндятися, лазити по селі, по погрібах, курі красти в людей, замки зривати. Вони ж робити не хочуть. Житель Глушківці Вадим Малахівський каже, не знав, що у нього будуть нові сусіди. Цікаво, просто був на подвір'ї, думаю, стільки машин поїхало, цікаво, що сталося. Та треба дивитися, ну які вони люди, чи вони без вірусу, без нічого, щоб знати, ну по сусідці нашому нічого. Житель Глушківців Ігор Хадик проти приїзду нових сусідів у село. Що в Солобківцях цигани нема, навіть одної сім'ї нема в Солобківцях. А в Глушківцях самі, далі йдуть самі ні цигани. Бо я тут в селі вирізь, я живу через хату, розумієте чи ні? Голова Ермолинецької райдержадміністрації Василь Гуменюк говорить, роми два тижні перебуватимуть на самоізоляції. Це вперше, але я не бачу проблем. Ну, якщо люди не мають де жити, да, не мали за що жити в Івано-Франківщині, звернулися до соціальної служби, щоб їм надали транспорт приїхати сюди на батьківщину, по їхніх словах, так як вони говорять. Ну, ми від себе зробили все, звернулись до поліції, звернулись до лікарів, зробили температурний скринінг, перевірили документи. Наразі ще все добре. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, 22 квітня працівники Івано-Франківського обласного управління поліції відкрили кримінальне провадження щодо міського голови Франківська Руслана Марцінківа через висловлювання, в якому йшлося про те, що ромів з міста треба вивезти в Закарпатську область. Також цигани, ні, верніше особи ромської статі. Статі. Ми ж вже бус давали, вивезли їх на Закарпаття. Чого вони далі тут? Ну дали бус, вже відвезли. Бус 12 людей, відмовилися їхати тоді. Ну це ваші права, чого не запакували? Перший допит у цій справі мав відбутися 28 квітня, але його перенесли на 1 травня через відсутність адвоката Руслана Марцінківа. 1 травня міський голова в якості свідка дав пояснення слідчим в міському відділі Нацполіції. Його допитували щодо двох кримінальних проваджень – за фактом заклику до примусового переміщення людей та за фактом роботи міських ринків. Чи не було тиску на родину Рошташ, яка переїхала на Хмельниччину з боку міської влади Івано-Франківська, Спільне запитало у голови об'єднання ромів на Закарпатті Мирослава Говарварта. За його словами, жодного тиску на сім'ю не було, і він з ними періодично перебуває у телефонному зв'язку. Не було ніякого тиску. Я вам більше хочу сказати, що я залишив свої візитівки людям. Люди періодично мені дзвонять, ми з ними періодично на контакті. Втричі менше покупців відвідують хмельницький авторинок після послаблення карантину. Заступник директора ринку Ярослав Тус вважає, не всі знають, що ринок відновив роботу, і не кожен може до нього дістатися через скасовані рейси міського громадського транспорту та міжміські автобусні перевезення. Чи мають підприємці авторинку виторг, чи підраховують збитки, цікавились кореспонденти Суспільного. На хмельницькому авторинку понеділок – санітарний день. Решту днів тижня ринок відчинений. Продавці не всі виходять працювати, бо покупців мало, каже підприємець Артем. Збитки якби є, відповідно, бо менше клієнтів, продажів таких не було, базар був закритий. До карантину було більше. Видно, під час карантину у людей стало менше коштів і набагато менше стало клієнтів.
Заступник директора ринку Ярослав Туз розповідає, покупців не підраховують, але що їх менше, і так видно, додає, приблизно на третину. Більша частина, я думаю, це є люди, які приїжджають з районів. Ну, така ситуація, що зараз транспорт не ходить між районами і навіть по місту, то покупців менше. За словами Ярослава Туза, ринок зачинили після оголошення карантину, провели повну дезінфекцію, а за кілька тижнів підприємці почали звертатися до адміністрації з проханнями дозволити торгівлю. Ще одну-дві неділі якби підприємці відносилися до цього спокійно, потім вже дзвінки нам, що потрібно виходити, в людей закінчуються кошти, товар залежується. Артем торгує на ринку акумуляторами. Товар має строк придатності, каже підприємець, тому чоловік вдався до знижок та акцій. Гарантія по даті виготовлення. Того ми їх переоціняємо, ті акумулятори, які є застарі. Людям так цікавіше купляти дешевше. Зі слів Артема, під час карантину йому і іншим підприємцям телефонували покупці, яким терміново були потрібні запчастини. Ярослав Туз каже, доправити їх у райони області нічим. Самі підприємці говорять, що навіть немає людям, як відправити запчастини, передати автобусним сполученням. Щоб не зазнати збитків, запчастини покупцям продавали через інтернет-магазини. Продажі, каже Артем, були мізерні. Микола Петрович, який прийшов на авторинок за потрібними запчастинами, розповідає, не купує товар в інеті. Крам йому треба роздивитися. Чекав, поки відкриється. Не було б взяти. Не було б взяти. Ось сьогодні пішов, закупився. В інтернеті можна замовити, але що можна кота в мішку прислати? Санітарних норм на авторинку підприємці дотримуються. Не хочуть, аби його знову зачинили та позбавили можливості заробляти. На вході оголошення без масок не заходити. Хто зайшов, має обробити руки дезінфектором. Багато хто людей приходять без масок. Ну, ми стараємося, щоб таких клієнтів не обслуговувати, а зраховуються нас налічними грошима. І для того ми маємо спецзасоби, такі дезінфектори, і стараємося постійно, і якщо люди просять, даємо до використання, і самі користуємося, бо через ці гроші завжди і та інфекція проходить. Заступник директора ринку Ярослав Туз каже, адміністрація ринку стежить за проведенням протиепідемічних заходів на території ринку та за дотриманням санітарних норм. В управлінні торгівлі Хмельницької міської ради розповіли, за дотриманням санітарних вимог стежать групи муніципальних дружинників. Створено 14 груп, які обстежують різні торгівельні заклади, в тому числі і ринки речові, предмет дотримання санітарних вимог. І ці бригади на сьогодні працюють щодня. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницька облдержадміністрація передала звернення від перевізників області щодо відновлення приміських та міжміських перевезень Кабінету міністрів України. Про це сказав голова ОДА Дмитро Габінет під час сьогоднішнього брифінгу. Нагадаю, 13 травня сотня перевізників з області збиралися на Майдані Незалежності у Хмельницькому на акцію за відновлення перевезень. Один із організаторів акції Сергій Говоровський тоді розповів, скасування транспортного сполучення впливає, зокрема, і на роботу ринків. Голова ОДА Дмитро Габінет обіцяв передати вимоги в Кабінет міністрів. За словами Дмитра Габінета, Міністерство інфраструктури розробило план відновлення регулярного пасажирського сполучення в три етапи. З 22 травня планують запуск міських автомобільних перевезень, крім маршрутних таксі та приміських перевезень у межах одного району. Штрафні санкції можуть застосовувати туристичні фірми проти своїх клієнтів, які через карантин не можуть скористатися путівкою та виїхати за кордон. Про це Суспільному розповів директор одного з турагентств обласного центру Олександр Мерзенюк. Каже, зараз відмовляються від поїздок та здають туристичні путівки хмельничани, які бронювали відпочинок на травень-червень. Додає, туроператори нині працюють у збиток та пропонують клієнтам переносити поїздки навіть на наступний рік. Деталі у нашому сюжеті. Хмельничанка Роксолана купувала путівку в турагентстві ще в лютому місяці цього року. Проте через карантин дівчині довелося скасувати свій відпочинок. Дата туру мала бути 8 травня. Це мав бути подарунок моєму чоловікові на день народження. Навіть замовила в турагенції ще подарунковий такий сертифікат. Проте довелося скасувати тур, оскільки розпочався карантин. І анулювала я своє замовлення ще в березні місяці. Ну, тобто за місяць ще до початку туру. Дівчина додає, просто повернути гроші за путівку турфірма відмовилася. Повідомила, що будуть застосовані штрафні санкції, не дивлячись на карантин. Замовлення вони анулювали, про що вони повідомили у Вайбері.
Проте щодо повернення коштів було неясно, оскільки повідомили, що повернення буде після закінчення карантину. Все має вияснитися після карантину. Але знову ж таки будемо надіятись на краще, що ми будемо і далі продовжувати подорожувати і насолоджуватися, отримувати позитивні емоції. За словами директора одного із хмельницьких турагентств Олександра Мерзенюка, якщо турист на період карантину відмовляється від поїздки за кордон, туроператори можуть застосовувати мінімальні штрафні санкції згідно угоди. В залежності від того, за який період він відмовляється від поїздки, він втрачає певну суму коштів. Це може бути як 10 євро, так і може бути 10%, в залежності від строку, до якого він буде їхати. Додає, що туроператори пішли людям на певні поступки під час дії карантинних заходів. Зараз пропонується всім туристам перенести їхню поїздку на більш дальший період. Можливо, це може бути кінець літа, можливо, це буде осінь. Можливо, навіть є такі періоди, що такі пропозиції, що пропонують перенести на слідуючий рік, на ці ж саме дати. Тому, щоб сказати, що туристи були у виграші в тому, що вони зараз будуть вимагати від турагентів повернення коштів, вони не виграють. Чому? Бо тому, що знову ж таки вони вимагають ці кошти у період дії форс-мажор. Олександр Мерзенюк вважає, що туристична галузь найбільш постраждала в період карантину. Враховуючи те, що ми якраз попали на другу фазу раннього бронювання в період карантину, звісно, ми не то щоб сказати, що ми терпимо якісь збитки, ми недоотримуємо прибутки. Більшість туристів, які планували свій відпочинок і не встигли забронювати, вони вже в більшості випадків в цьому році не полетять відпочивати. Всі кошти, які у нас були заброньовані туристи в лютому, ми всі передали туроператору. Відповідно, ми, можна сказати, ще недоотримали певну свою комісію. Адвокатка Анастасія Площинська розповідає, що під час карантину дійсно є проблема відшкодування коштів в туристичних фірмах. Якщо турист уклав договір з туроператором про надання туристичних послуг і хоче повернути свої кошти, він має право це зробити. Але потрібно звернути увагу на наступні моменти. Туроператор поверне лише ті кошти, які він не використав. Майже 90% коштів використовують туроператори під час бронювання туру, на поселення, на переліт, на інші послуги. І лише частково це безпосередньо послуги туроператора або турагента. Адвокатка додає, найкраще вирішення питання із туристичними послугами – це домовитися з турагентством відповідно до умов угоди. Найкраще все ж таки йти на компроміс з туроператором, для того, щоб не завдавати збитків туроператору, це по-перше, і по-друге, для того, щоб все ж таки зберегти свої кошти і мати можливість через певний період все ж таки поїхати в довгоочікувану відпустку. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Фейсбук. Побачимось!